Відмивання державних мільйонів. Підозрюваний ходить по судах і водночас керує державним підприємством. Мова про Михайла Лавейкіна і Волинське державне господарство «Перемога». Слідчі кажуть, що через приватні фірми, пов'язані з Лавейкіним і з «Перемоги», вивели майже 4 мільйони гривень. За 2 роки 4 підозрюваним так і не оголосили вирок. Нещодавно справу повернули прокурору на доопрацювання. Той подав апеляцію. До суду прийшов і сам Лавейкін. Вираз обличчя Михайла Лавейкіна замість тисячі слів говорить про те, як він радий присутності журналістів. Просте запитання, неабияк виводить чиновника із себе. Ви від нас хоч цього разу не втікайте, поговоріть з нами. Пане Михайло, розкажіть ж нам, як вас поставили директором на підприємстві, стосовно якого вас підозрюють у виведенні мільйонів коштів. Пане Михайло. Пішла нахер. Ім'я такого чемного посадовця свого часу скандально гриміло на Львівщині. Там Михайло Лавейкін був начальником обласного управління земельних ресурсів. Його часто згадували в контексті низки земельних оборудок. Фігурував у кримінальній справі про привласнення мільйонної суми. Це 1,5 мільйона, напевне, із 100 мільйонів, які пан Лавейкін чи громадянин Лавейкін зумів за той час вже нахватати від тих, з якими він мав справи. Задіяний, безумовно, високий чинник. У тодішній кримінальній історії Лавейкін вийшов сухим із води, згодом подався у бізнес. Настворював фірм і взявся крутити земельні справи уже на Волині. Його бізнесова хватка обернулася новою кримінальною справою. Слідство встановило, що у листопаді-грудні 2018-го через фірми, пов'язані з Лавейкіним, із державного господарства «Перемога» вивели майже 4 мільйони гривень. Як розповідали правоохоронці, держгосподарство купувало у приватних фірм неіснуючі товари і послуги, а потім гроші відмивали. Кримінальне правопорушення закінчено складанням офісного приміщення за адресою міста Львів Богдана Хмельницького договору позики, умисне складання якого був спрямовано саме на легалізацію суми коштів, отриманих незаконним способом, описано спосіб легалізації Лавейкіним підлісної та Мільдзіхової грошових коштів шляхом взяття готівки та здійснення перерахувань з банківського рахунку. Кримінальній справі уже 4 роки, 2 з них вона у суді, але вироку все нема і нема. Нещодавно суддя першої інстанції повернула прокурору обвинувальний акт. Доопрацьовувати. Прокурор подав апеляцію і вже колегія суддів вирішила. Мовляв, нема потреби доопрацьовувати, треба судити. Що цікаво і, здавалось би, немислимо, після кримінального скандалу Лавейкіна допустили до державного господарства «Перемога» ще ближче. Він тепер ним керує. Адвокат нічого поганого у цьому не бачить. То якщо людину підозрюють у розтраті мільйонів, то її можна ставити директором? Підозра нічого не означає. Для цього є окрема процедура. Це питання могло вирішуватися на стадії слідства. Якщо слідчий не вважав достатніх підстав для відсторонення, ми про це питання не ставили. Відсторонений хтось від займаної посади, не відсторонений. Значить, слідство не вважало наявність достатніх підстав для того, щоб поставити перед судом питання про відсторонення від займаної посади. Тому от і перебуває далі на своїх посадах, чи перебуває. Але ж пан Лавейкін не був директором, а його вже після підозри поставили директором. А це питання до кого? До того, хто його призначив, так? Академія аграрних наук. Виявляється, із президентом академії у Лавейкіна особисте знайомство. А скажіть, будь ласка, ви знайомі з паном Лавейкіним? Коли знайомий, так. Ми бачили документи, в яких вказано про те, що є компанії, які пов'язані саме з ним. Якщо погано директор, ми його вигонимо. Підприємстві, передасте йому. Цікаво, які питання, окрім журналістів, задає Лавейкіну його столичний керівник. Напевно, відповіді і звіти сповна влаштовують. Пішла нахер. Олена Лещук, Неля Прокопчук для новин на часі.